Зараз ми знаходимося в Подільському районному суді. Тут повинно було відбутися судове засідання на 14.30 під головуванням судді Зарицької. Справа ця нам цікава тим, що в даній справі відповідачем Ружена Леміш. Це діючий підполковник поліції головного слідчого управління. Сьогодні ми прийшли в засідання, я як представник та журналіст в судовому процесі, прийшли в засідання, суддя, побачивши камери, вийшла з зали суду, прождали ми її тут півтори години, приходили від судді там декілька переговорників, щоб ми виключили камери, вийшли з камерами. Так сьогодні судове засідання і не відбулося. Покажемо події, які тут відбувалися, і саме суддя Зарицька Подільського суду зірвала сьогоднішнє засідання. Дякую. Іду сідати на своє місце. Ні, оце що з цим, що ви зробили? Буде працювати. Вимикайте, будь ласка. Ми не ставили на обговорення це питання, вимикайте. Рома, повертай. Юлія Леонтьєвна, зараз 2 секунди. Давайте відкриємо засідання і вияснимо цей момент. Ви вирішили все ж таки поучаствувати? Так, така в мене доля. Так, я на самом деле так и не нашла визначення стаціонарної техніки, но дело в том, що тут у нас ЦПК чітко і ясно пише, що таке, що використовується тільки портативні аудіотехнічні пристрої. А що таке портативні аудіотехнічні пристрої, визначення є. Це диктатор. Тому во избежание конфликтных ситуаций и продолжение спокойной работы, предлагаю вам все-таки сослаться и прислушаться к законодательству. Призываю я вас к порядку. И хочу вам сделать немножко разъяснений. Проведение фото- и видеозъемки в зале съемки в суде дозволено законом, але с певними обмеженнями. До останніх відноситься наявність дозволу суду та дотримання порядку, встановленого відповідним процесуальним кодексом. На даному етапі в нас цивільно-процесуальний кодекс, стаття 6, яка нам каже про гласність та відкритість судового розгляду. Частина 8 нам вказує на те, що учасники цивільного процесу та інші особи присутні на відкритому судовому засіданні мають право робити письмовий запис, а також використовувати портативну аудіотехнічні пристрої. Проведення в залі судового засідання фото- і кінозйомки, відео, звукозапису і застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо і телебаченню допускається на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. Так, що цікаво, що виходить, що тут взагалі закон передбачає виключне право на письмовий запис і на портативні аудіотехнічні пристрої. Бачите, так? Ніде навіть немає, що можна, в принципі, будь-який. Для людей з прошлого. Стаття 11. Власність і відкритість судового процесу. Ні, 11 – це диспозитивність. Я прошу вибачити. 11, стаття 11, де чітко вказано. Чи є чого? Стаття 11 якого закону? Закону про судоустрій і статус судді. Є такі. Стаття 4. Особи присутні в залі судового засідання. Ні, я прошу вибачення, стаття 11. Ви не я вас... Стаття 11. Закон про судоустрій. А ви тепер кажете стаття 4. Частина 4 статті. Особи присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фото, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Трансляцію ми не проводимо, клопотань ми ніяких не подавали. Але
І раз на те пішло. Ми ж зараз, у нас такі типа меж до особовищих. Да. Це все з'ясовується в залі судового засідання. Прийде суддя, ми це все з'ясуємо. Я їй розкажу, що таке портативна камера, що таке стаціонарна камера. Все її зачитаю, от 9 листків. Я її зачитаю, все про посилається на статті закону. Справа в тому, що ми тільки що з вами з'ясували і процитували те ж саме, аналогічне, як стаття 11 пише закону про судоустрій, та також і пише Цивільно-процесуальний кодекс про портативну техніку. А по портативною технікою є диктофон. Тому стаціонарно я так і не знайшла до цього часу. Що таке стаціонарна техніка? І що таке? Стаціонарна апаратура. Я до цього часу і не знайшла. Що таке портативне, я знайшла. Це диктофон. Так, хорошо. Що таке там портативне тоді відео? Як диктофоном знімати можна. Портативне відео. Використанням портативної відео. Я вам зачитую. Портативними є пристрої, які здатні до роботи фото, відео та аудіозапису при переміщенні в просторі. Камери на штатив, вони переміщаються, та які є за своїми властивостями, можуть функціонувати без обов'язкового стаціонарного встановлення. Ну. Та це не стаціонарне встановлення. От у вас стаціонарне встановлення. Та без обов'язкового, безперебійного жилення від мереж. Ми працюємо від батареї. Якщо є відмова, зразу буде відвід судді. Я повністю з вами згодна. Але давайте не допускати конфлікт до вирішення нашої проблеми. Де суддя? Ось люди дзвонять з Кривого Рогу, сидять там, секретарша не включає зв'язок і зривається у нас засідання. Давайте зробимо так. Алло. Да. Тобто, виходить, я сижу, приходжу в процес. Ви знімаєте про що я кажу? Все знімається. Так, воно, все. Я приходжу в процес. Да? А інша сторона виходить, впливає на суд, ходить до голови суду. Так? І от це у нас таке, Анатолій Петрович, дивіться, ми в залі сидимо, камери, все, зал свободний, телевізор включений, дзвонок, дзвонять ваші, от сюди дзвонок іде, але секретарші немає, судді немає. Зараз прийшов наш такий міжусобойщик, прийшла прес-служба, розказують нам, що таке. Коротше, все, чекайте. Я наберу. Ні, в нас понеділок, кожен середа, тобто другий і четвертий понеділок приймає. Тобто кожний понеділок. Ні, так чекайте, суддя прийде зараз і буде засідання. Або заступник. Другу і четверту приймає голова. Першу. І третю приймає заступник. І п'ятницю завжди ми. Шановні. От ми коли теж разом були. Шановні, дивіться, я. Давайте повернемось до рішення. Я до голови суду пішов по іншій справі, але там фігурують рішення суддів. Судді Зарідського. Давайте не будемо замішувати і голову суду, і Власенка, і хто куди ходив. На даний час ми затримуємо людей, які сидять в Кривому Розі. І їм не цікаво. Суддя затримує. Так ми, суддя не може вийти в судове засідання, поки не буде забезпечений порядок організаційного характеру. За порядок організаційного характеру я з вами вирішила поспілкуватися і дойти єдиної згоди. Для того, щоб мирно люди працювали і там, і тут. Зробимо, як написано в законодавстві, портативно-аудіотехнічні пристрої. Я вважаю, моя думка, ви виклали думку громадської організації, це неофіційне трактування, неофіційне. В мене є своя думка, оскільки немає визначення стаціонарного технічного пристрою. Я вам навів з цього роз'яснення цитату. Так це думка чия? Це не є офіційне тлумачення. Послухайте, це ж якась стаття. Це все повинно з'ясовуватися в судовому засіданні. Заборона чи відмова? Тут нема, не заборона. Я тоді зачитаю цих 9 листів, а суддя хай вирішує. Це ж закон, це ж стаття закону. Хай винесе окрему мотивувальну ухвалу про заборону відеозйомки. Я ніхто вам не забороняє знімати. Ніхто не забороняє. Лише звертається ваша увага на те, що законом передбачено використання портативної аудіотехнічного пристрою. А на стаціонарний пристрій
необхідна згода учасників процесу і ухвала судді. У нас не стаціонарно. Ну це ви так вважаєте, що, а я вважаю, що у вас стаціонарно. Ви її поставили. У нас зараз відеоконференція. Так? Ви з'ясували з учасниками процесу, що ви будете на стаціонарну камеру проводити відеоконференцію? Ви знаєте, я не мала такі неможливості, не таких обов'язків з'ясовувати по відеоконференції з приводу техніки. Я на даний час вирішую це питання з вами. Про те, що закон передбачає використання портативних аудіотехнічних пристроїв. Якщо ви знімете оце, воно стане переносним. А так воно стоїть стаціонарно. Де воно стоїть? Я зараз його візьму в руки. Ні, воно це переносне, я вам все прочитав, зараз про штатив. Я вам також прочитала, у кожного своя думка. Да. Ну, ось дивіться, я йду. Де воно стаціонарно? От я з нею можу ходити. Насамперед, ви, мабуть, создаєте таким чином якісь конфліктні ситуації, а не вирішуєте питання, які не... Моя особиста думка, що суддя хоче зірвати засідання і боїться публічності, тому що по справі відповідача подполковник поліції Рубен. Це ваша особиста думка. Ну, я ж сказав, це моя думка. Так, ви маєте право на думку, яку ви вважаєте і висловлюєте. А на даному етапі нам необхідно вирішувати питання організаційного характеру. Ну, тоді тобто, я пропоную, щоб суддя вийшла, винесла ухвалу про заборону. Да, ні, це ви хочете крові. Це ви пропонуєте. А ви повинні допомагати вирішувати проблему. Ну, а суддя ж допомагає. Ви так часто це берете, оцю штуку, берете на плече і вона... Як для мене. Хорошо. На мою думку, становиться аудіотехнічним записом, навіть портативним. Тобто, якщо оцей тренок, це завжди вже стаціонарна техніка. Хорошо, а той тренок теж? Це все вирішується про треноги все в судовому засіданні. Рішення, постанова, ухвала. Давайте не будемо затримувати відеоконференцію, не будемо затримувати. Бачиш, що секретар вже справу забрала і пішла з нею. Давайте, не будемо я вам чесно кажу, не буде засідання. Я зараз прокоментую, як це все проїсходило. Це ваше право. Ви те, що вважаєте за потрібне, те і робіть. На даний час я хочу просто як прес-секретар з вами дійти єдиної. Ми не порушуємо порядку проведення засідань. Я прийшла вирішити з вами проблему. Я не знаю, хто. І яку ви штучно я не знаю, хто ви, і з вами ніяких проблем я не хочу вирішувати. Чутко. Звуть мене Юлія Михайлівна, я заступник керівника апарату суду і прес-секретар. А де ваше посвідчення? Посвідчення в мене є. А чого ви собою? А де ваш бейджик? Можна спитати? Бейджик ваш де? Не питання. Ви ж повинні з бейджиком ходити. Зараз ще судді за річкою перевіримо посвідчення її повноваження. Ви тільки ставте її. Будь ласка. Мій бейджик. Де написано моє прізвище і, ну, я бачу, що ви... Це не посвідчення. І, будь ласка, посвідчення. Кому його предоставити? Паспорт і свідоцтво про шлюб. Да, чітко. Свідоцтво про шлюб, про народження. Так, є. Дякую. Так, не порушуйте наші права. Свідоцтво про шлюб, про народження, група про розвитку. Я якимось чином порушила ваші права? Ні, ну ви заставляєте нас зняти камеру штатива, вона 3 кілограма. Ви розумієте, що таке камера тримати отак 6 часов? Я не заставляю вас тримати 6 часов і надривати. Ви візьміть менше, отою знімайте, щоб у вас не було. Ви ж кажете, що камери на штативі знімати нельзя. Я кажу, оту маленьку, візьміть, яка 200 грам. Там вже теж штатив. І візьміть її в руки і тримайте, щоб не було грижі. Я нікому нічого не заставляю робити. Я буду камеру тримати при умові, якщо суддя буде стіл тримати. Я можу сказати. Поки буде включена камера, суддя розпочинати судове засідання не буде. Я ставлю вас до відома. Ну це рішує вибір судді. Поки буде вимкнута камера, суддя розпочинати не буде. Зараз прийде судовий розпорядник. Судовий розпорядник. Може якийсь представник хай чекає там, чи біля кабінету, чи де, я не знаю. А що судовий розпорядник? Ну зараз прийде судовий розпорядник. Для того, щоб я ж не буду там цю камеру щось з нею робити, там виключати чи щось робити. А що? Я як прес-секретар вам прошу про те, що камеру треба поки прибрати, вирішити питання з суддею, а потім її... Всі питання з суддею не вирішуються за межами судового засідання. Так, а я вам кажу, судовому засіданні. Виключити камеру. Я не проводжу онлайн-трансляції.
це йде відеоконференція. Така лінія, відеоконференція, це відеозапис. Ухвали про відеоконференцію да, ну, немає. У нас прошле засідання було... На кожне засідання треба окремо клопотати. На кожну ету? Да, ну, люди сидять, люди в залі сидять, чекають. Ну, як хочеться. Ну, я ж вам, да, я хочу, щоб відбулося судове засідання. Я не керівник апарата. Я прийшов, приготувався до засідання. І чекаю судів секретарів. Згідно норм чинного законодавства. Так, да. Що нам робити? Може, я тоді в апеляцію приїхав? Ні, чекайте, я не знаю, я не можу розповідати, що вам робити. Визвіть розпорядок, я вже визвала. Визвіть батальйон Київ, я зараз викличу поліцію, ми двигаємося далі. Ні, ви не викликати ніяких питань, ви робіть те, що ви вважаєте за потрібне, а я вам роблю те, що я вважаю за потрібне. Доброго дня. Доброго дня, це наш судовий розпорядок. Він прибув. З якою метою? Пишемо. З якою метою він прибув? Да. Для організації порядку. Да. Суддя вже годину не може вийти в судове засідання. Чому? Оскільки включена камера, відеокамера. Вона все время включена. Тому пропоную вам вирішити це питання таким чином. Ви на даний час вимикаєте відеокамеру, присідаєте, ставите її біля себе, заходить суддя і ви вирішуєте це питання, як вказано в законі, в судовому засіданні. Добре? Ви, мабуть, чи не компетентний, чи ви пропонуєте, ну, скажімо так, якусь нісенітність. Я на відеозапис ніяких клопотань не буду подавати, тому що це дозволено мені законом. Розумієте? Розумію. О, тому від ніяких клопотань я подавати не буду і камеру виключати не будете. Ви можете визвати пол Київ, щоб вони мене отсюди винесли. Це саме такий варіант. А мені здається, що ви запропонуєте несумісно. Ні, ні. Несумісно. Ну, і може ви не компетентні, дивіться, тому таке пропонуєте. Якщо не буде засідання, я це все коментую, що суддя Заріцька зірвала засідання і даю такі клопотання на наступне засідання. На онлайн-конференцію люди сидять, ждуть, не можуть розпочати засідання. На всі наступні засідання. І подаю клопотання на онлайн-трансляцію на сайт судової влади. Це ваше право. Да. Ну, якби йдемо тільки таким чином. Немає питань. Що ми робимо на даний час? Ми не виключаємо. Ви не виключаєте камеру. Суддя приходить і ми розпочинаємо засідання. Ну, справа нам, ви не можете, нам не може заборонити ні розпорядник, ні ви не можете заборонити. Ви правильно кажете. Не політик. Ви забороняєте. Якщо ви мені кажете. Ми не забороняємо. Правильно. А ви мені скажіть, ми вам забороняємо. Ні, я зараз хочете, викликаю поліцію. Це ви хочете, щоб я сказала. Я такого не казала і казати не буду, оскільки я законослухняний громадянин України. Ну, дивіться, ви нам запропонували, ми вам сказали, що ви хочете. Скажіть, дивіться, це ваша якби просьба. Виключіть камеру і винести. Це не моя просьба. А чи? Це ґрунтується на вимогах закону, статті. Цитувала вже бумажки. Давайте статті закону будемо цитувати в судовому залі. Ну, на даний час ми вирішуємо якесь питання. Ми з вами не можемо статті закону вирішувати. Ну, тому з метою вирішення питання організаційного характеру я пропоную вам вимкнути на даний час камеру для того, щоб не затримувати ні суддю, ні вас. Ні сторону, ні тих людей, які чекають, ні тих людей, які чекають після вашого судового засідання, вже годину. Скажіть, що вирішить? Я вимкну камеру зараз, суддя прийде, я її вимкну. Все, і ви будете вирішувати вже питання з суддею, процесуальним, в судовому заходить, засіданні. Так, вона заходить, так я ж вам це і пропоную. Хай суддя прийде, і ми це вирішимо. У мене зараз думка, що ми вимкнули камеру, суддя прийде, відмовить нам, і ми знімати не будемо. Суддя зайде, вмикається. Ну, як так? Ну, як так? Так не повинно бути. Як? Ну, згідно закону. Ви мені розкажіть, як повинно бути. Згідно закону, використання стаціонарної техніки... А можна роз'яснення? Не стаціонарна камера. Я вам ще раз говорю, що вона переміщається в вільному просторі, працює від батареї. До електромереж вона не під'єднана. І стаціонарно вона, як от ці камери у вас, не закріплена. Так що вибачайте. Ну, учіть матеріальну частину і ну, тоді... Справа в тому, що... Ви секретар повинен знати, що таке стаціонарна камера. Роз'яснення в законі немає. І не ми треба більше години чекаємо на суддю. І суддя більше години чекає на те, щоб вийти на судове засідання. Хай відкриє судове засідання і ми вирішимо ці питання. Винесе окрему ухвалу, я виключу і вийду відсюди.
Так, ну... Хай винесе окремо мотивовану уфалу і все. Ну, що це за... А що суддя не відкладає розгляд справи? Де суддя? Ми прочекали більше години. Я вам не можу відповісти. А причина? Причина? Суддя була? Причина порушення частини 8 статті 6 Цивільно-процесуального кодексу. Ну, що це за, я щось не розумію. А я вам не маю права надавати консультацію, тому що я вот теж службово. Яка стаття ще раз? Порушення вами, як представником позивача, так, частини 8 статті 6 Цивільно-процесуального кодексу України. А чому суддя це не озвучила, а ви прийшли тут і ухвалу виносили? Ви будете розписуватися в розписці на наступну дату судового засідання? Так, да, я буду розписуватися. Я хотів подати, ну я подам через клопотання на відеоконференцію. Те, що ви маєте право, да, це ваше право, ви можете подавати. Хорошо, якщо я порушу, чому на мене не складений протокол? Буде складений протокол, не оквалюйтесь. Так, так, можна вас, ви будете розписувати? Так, стаття 6, частина 8. Учасники цивільного процесу та інші особи присутні на відкритому судовому засіданні мають право робити письмові записи, а також використання портативних аудіопристрої, проведення в залі судового засідання фото- і відеозйомки звукозапису з застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо і телебаченню. Скажіть, будь ласка, що ми порушили тут? Чому суддя Зарідська зірвала засідання? Чому вона не переносить судове засідання? Ви записали? Ви розписалися? Там, де хто ви є, представник позивача. Хай готується до відводу. Послухайте, не треба мені погрожувати, добре? Наступне засідання я більше камер запрошу. Та хоч папу рівці.